Зараз я розкажу, як можна додавати способом округлення. Округлити ми можемо як перший, так і другий доданок. Розглянемо, коли треба округлити другий доданок. 537 додати 199. Округлюємо другий доданок до найближчого круглого числа. Це буде число 200. Тобто нам треба 537 додати 200. Але ж 537 ми додали 200. І це у нас буде дорівнювати 737. Але ж ми додали наскільки більше? Визначимо це. Треба 200 відняти 199. Це буде 1. Ми додали на 1 більше тепер. Нам його треба відняти цю одиничку. 737 відняти 1. І це буде 736. Отже, 537 додати 199 дорівнює 736. Так само ми можемо округлити і перший доданок. Наприклад, 247 додати 16. Округлюємо перший доданок. І це найближче кругле число буде 250. Додаємо 250 додати 16. Дорівнює. 250 додати 16 дорівнює 266. Але ж ми додали більше число. Наскільки більше ми додали? Нам треба 250 відняти 247. Додали більше на три одинички. Ці три одинички ми і віднімемо. 266 відняти 3 це буде дорівнювати 263. Отже, 247 додати шістнадцять дорівнює 263.